Війна на сході продовжується. Осінню та дощову погоду замінив сніг та сильний мороз. Держава дотепер не може оговтатись від агресії так званого східного сусіда. А наші військові великою мірою можуть покластися лише на волонтерські рухи. Ми взялись за буржуйки ці робити для того, не то, що там раді якогось інтересу, а які люди, щоб наші солдати могли зігрітися, щоб кіш чай підгоріти собі. Ну, щоб мав на чим далі просушити той носок, чи навіть в рукавиці якісь просушити. І от ми з'їздимо, після збираємо, хто балон, той кіську сітку наруш, то тут їх стільки своїми силами. Хлопці, знаючи плачевну ситуацію з військовим тиловим забезпеченням, надумали забезпечити вояків теплими обігрівачами, яких вкрай бракує декільком підрозділам в зоні АТО. 25 саморобних, як в народі кажуть, буржуйок вже готові. Ці хлопці перевезуть їх в саме пекло. Сьогодні перша відправка буде йти в зону АТО. На даний момент у нас буржуйок, зварили буржуйок 25. Зараз відправляємо 9 буржуйок на 72-й батальйон. Виготовляють обігрівачі власноруч, матеріали збирають по всій області. За декілька годин старий газовий балон завдяки умілим рукам перетвориться на переносну сталеву пічку. Робота небезпечна, але виконувати її потрібно, каже волонтер Михайло Вучок. Як-не-як, то ми тут, казати, в теплоті, зігріті, а люди гинуть. У мирне время, коли нема війни. За два дні от ми 4 зробили. І тому знову дуже багато треба кругів, електродів нам так само дають. Це все треба розрізати, вичищати. Газолін зривається, хлопок робить. Планові відключення електроенергії по всій країні цим хлопцям не завада. Новенький генератор за декілька годин замінює нестачу світла. Світла нема, станція, запускаємо станцію. Від цієї станції електроенергія вступає, ми так робимо, мужики. Зі слів господаря та головного конструктора обігрівачів Віталія Головатого, вони зможуть обігріти чималу кількість наших воїнів-патріотів. Чоловік сам був на Майдані, коли міліція по-звірськи розігнала студентів, бачив і жорстокі вбивства снайперами мирних мітингувальників. Стояти на морозі було дуже важко, тому розуміє становище військових. Кожного нового обігрівача тестують, аби не димів, поставили намет і собі на подвір'ї. Хлопці кажуть, що виробництво продовжуватимуть і надалі, тому як замовлень на постачання має чимало. Дивлюся, там морози тиснуть. Ну і так собі щось за це мені, як то кажучи, надумалося робити буржуйки. Почали звертатися до людей по балони, люди почали давати. Більшу частину Тернопільщина допомогла балонами, труби дали. Так, ну все дають, допомагають труби, машину дали на АТО УАЗа. Бортового. Ще один є у вас теж. Дякую тим людям, що допомагають нам. Ось таким чином наші військовослужбовці зможуть грітися на передовій завдяки волонтерам Хмельницької області. В планах волонтерів зробити броньовик, який збереже життя військових від ворожих куль, а буржуйки вже за декілька днів доставлять на схід країни.